Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми дізнаємося про те, якою ж буде погода на святкові вихідні, на День Конституції України. У прес-конференції бере участь Василь Гринчак, керівник Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології. Доброго дня! Здравствуйте, радий вас бачити після довгої перерви. Зразу хочу замінити, що з 26 по 30 червня на території Дніпропетровщини збережеться надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Тобто вихідні святкові дні, люди підуть на природу, уважно відноситись до природи, і я думаю, що навряд чи хто захоче погрітися в таку спеку, але вогнище розводити точно не потрібно. Що стосується погоди, в цьому році погода у нас така трошки, ну, не зовсім звичайна, да? Хоча така погода для червня є характерною, то, що ми спостерігали, і дощі, і час підвищення температури. Дощі припиняються, добре чи це погано, не знаю. На сьогоднішній день вже випало 2/3 місячної норми опадів. В деяких районах це було дуже значна кількість опадів. На найближчі декілька діб опадів не передбачається. Північно-східний вітер 7-12 метрів за секунду з переходом на східний. Вночі температури 12-17, 13-18, в день 27-32, 28-33. Тобто на 3 дні нас очікує така сонячна, гарна погода. Встановився антициклон, область високого тиску, опадів не передбачається. 29-го, 30-го, там 1-го, 29-го невеликі опади можуть бути, 30-го теж. Але це літні, короткочасні грозові дощі, і в принципі це нормально для цієї пори року. Дякую вам за такий хороший прогноз і такі спекотні святкові вихідні. Тим не менше, хочу запитати у вас, от нещодавно, буквально останні оці дощі, да, які проходили, вони були такі, ну я не знаю, як це правильно сказати, вони були рясні. Рясні. У нас було надзвичайне, а місцями навіть було стихійне явище, це коли 13 червня в Нікополь за... Ну, трошки більше, ніж за 4 години випало 88 мм опадів, при місячній нормі 62. Що таке 88? Ну, майже 90 мм. Це, якщо 1 мм опадів, це літр води на квадратний метр. Тобто 90 мм – це, вибачте, 10 відер води на квадратний метр. Це дуже багато. І в такі опади в Дніпрі теж 12 числа 15 мм, там буквально за декілька хвилин випало. В такі випадання дощів супроводжуються сильним вітром, шквалистим поривами вітру 15-16 до 20 метрів за секунду. Грози зазвичай активні в червні місяці. Ну, взагалі у нас червень найдощовий місяць. У нас місячна норма опадів 62 мм, це найбільша кількість. Найбільша місячна норма серед всіх місяців, от уже в липні 55, по-моєму. Да, 55 норма. Тобто такі дощі для червня – це нормально. І, в принципі, останніми роками ми спостерігаємо таку тенденцію, що за один дощ випадає місячна або більше норми, а потім тривалі спекотні періоди. Звичайно, що, слава Богу, що в нас не гірські райони. То, що ми бачимо зараз в Івано-Франківщині, Чернівецькій областях, Львівській. Коли гірські ріки, ну, сильна, велика кількість опадів випадає. То, що ми кажемо про ліси, то, що ми кажемо, але дійсно випала велика кількість опадів, яка перевищила там 1,5-2 місячних норми. І мало того, у нас дуже багато забудов в поймах річок, які повинні розливатися при паводках, при водопіллях весняних. І такі ми маємо біди. На Дніпропетровщині немає катастрофічної ситуації з ріками. Навіть та кількість опадів, яка випала, достатньо велика. Рівні води піднімаються незначно, тому що у нас рівнинна територія, у нас такої небезпеки, слава Богу, немає. От те, що відбувається зараз, добре, що ви нагадали мені про Буковину, да, там де зараз такі паводки. Карпати, і Закарпаття. Так, Карпати, да, Закарпаття, Прикарпаття. Ну, давно такого не було, да, здається? Ну, з 2008 року був великий паводок, 2008 році. Зараз спеціалісти і гідрологи кажуть про те, що об'єми паводка перевищують ті рівні. Тобто велика кількість, ще раз повторюсь, метеорологічний параметр, велика кількість опадів за малий проміжок часу. Гірська річка зразу збирає всю воду і поповнюється буквально, рівні води ростуть на очах. Ну і звичайно, що вирубання лісів теж не сприяє
покращенню гідрологічної ситуації в гірських районах нашої країни. І те, що люди селяться близько, воно, звичайно, коли, можна сказати, з Прип'ячка збіг на причал до річки і покупався в гірській річці, і вигляд, і краса поближче до ріки, а вона потім розливається і руйнує все на своєму шляху, селеві потоки, які зносять і мости, і лінії електропередач, і дороги розмиваються, і це все страшно. Звичайно, що це біда для людей. Але все це прогнозується, як воно і є відмітки, є в даних Українського гідрометцентру і в даних організацій водного господарства є небезпечні відмітки, при яких відбувається затоплення, і можна ці відмітки говорити про те, що вода сягне цих відміток, відготовитись, евакуювати людей, що зараз відбувається. Але передбачити стихію можна, попередити, а запобігти навряд. Тобто нічого не вдієш, да? Так, нічого не вдієш. Ну, знову ж таки, ті ріки, які часто виходять з берегів, в якійсь конкретному місцевості можна робити якісь захисні споруди, можна і все-таки не дозволяти людям близько селитись до таких річок, які мають властивість розливатися під час таких великих дощових паводків. Дніпро ніколи не виходив з берегів от таким от чином? Дніпро виходив з берегів тоді, коли він був не зарегульований. Я знаю, що я сам з Кам'янського. В 79-му році Дніпро розлився так, що було і водосховища вже були, але треба було спускати воду з верхніх ділянок Дніпра в нижні ділянки, і водосховища були переповнені, все одно треба було, і вода була сантиметрів 70 в приміщенні Дніпродзержинського, тоді в час Кам'янського, вокзалу, річкового вокзалу. Якщо хто був у Кам'янському, знає, де він розміщений, представте собі, пів метра води в території вокзалу. Це 79-й рік. Тобто Дніпро теж, але водосховища менше, вони зарегульовані. І знову ж таки, при великих попусках води їх стараються робити поступово. От все-таки вберегтися від таких сильних води, але навіть і при такій ситуації вода може розливатися, виходити на заплаву, що в принципі для природних водойм, водотоків це нормально. Абсолютно, абсолютно нормально. Може бути таке, що раптом на вихідних почне падати дощ? Ну, дощ прогнозується тільки на 29 число, невеликий короткочасний дощ. Область високого тиску, стійкий антициклон, навряд чи дощу не повинно бути. Ну, тим не менш, те, що, можливо, ви чули, можливо, читали, як спека все ж таки впливає на от сьогоднішню ситуацію з COVID-19, чи це... Я думаю, що температура не захищає нас, скажімо так, ті ж Бразилії, Латинська Америка потерпає від коронавірусу, незважаючи на спеку. Тобто, єдине, що ми можемо трошки зняти маску, коли перебуваємо в громадських місцях, вийшовши на пляж, знову ж таки зберігаючи дистанцію, і водою не переноситься, точно медики кажуть, знову ж таки зберігаючи соціальні дистанції, захищаючи себе і близьких, і навколишніх, можна трошки просто, маючи таку теплу погоду, розслабитись на водоймах, десь вийти на природу, але знову ж таки зберігаючи і дистанцію, і заходи безпеки, безпечного поводження на воді, безпечного перебування в лісових масивах, знову ж таки про ті багаття, а тут ще й пожежна небезпека. Тобто все це небезпечно. Не покращує нас. Не покращує нас. Тоді я пропоную вам зараз скористатися можливістю і привітати наших телеглядачів з Днем Конституції, який до нас наближається. І ще раз нагадати про погодні умови та про те, що людям все ж таки варто берегтися в будь-яких умовах. Користуючись нагодою, дійсно хочу привітати всіх з Днем Конституції. Конституція – основний закон, якби прописна істина. І всі ми знаємо свої права, але потрібно не забувати про обов'язки теж. Бажаю гарної погоди, приємного відпочинку. В зв'язку з тим, що все-таки опадів не буде і вітру сильного не буде, знову ж таки, бережіть себе, бережіть навколишнє середовище, бережіть природу. І ми переможемо і COVID-19.
Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, гарних вихідних, залишайтеся з телеканалом «Відкритий», виходьте на природу, тільки бережіть її, будь ласка, тому що гасити пожежі доведеться нашим ДСНСникам, які і так працюють в посиленому режимі, і так мають безліч справ. А вам це і зіпсує і настрій, і відпочинок. Тому бережіть себе, бережіть природу, насолоджуйтеся літом та будьте щасливими. До побачення!